сказал. Я именно сделаю пресс-конференцию, и я расскажу, как все было, там, что Кравченко творил в палатке, что он употреблял и все такое. Чтобы этику соблюдать, я не буду даже говорить слова. Ну, вы сами по статье вы поняли. То есть, пані Юля, ви щось чули про це, що в мою сторону готувався замах? Він не те, що готувався, він був вже підготовлений. Вони зняли квартиру, наскільки я знаю, конспіративну. Їх було 7-8 людей, як вони повинні. Вони ж в мене во дворі дежурили. Знали, що моя дружина вдома сама сидить, мене нема. По чистій случайності мене не було в місті. Я впевнений, якщо б я з'явився тоді во дворі, не знаю, що би тоді зі мною було. От конкретний к вам вопрос. Знали ли ви про вот такую подготовку? Знову ж таки, так, це лише ваші... Ні, тут є свідетелі. Де? Вон, здесь присутствует Лукьянов Александр, он стоит в коридоре. Если он не испугается, и сейчас зайдет и подтвердит мои слова. Он есть конкретным участником этого покушения, который, ну, пассивный участник, назовем так. Пассивный. Он не активно не участвовал, он его задача, если он сейчас не испугается, он подтвердит. Испугался, не подтвердил, ушел. Ні, я ні. Ну пусть будуть пусті слова, я не пусті слова, це контрштант, коли сиділи, ведемо спочатку. От, секундочку, Лук'янов Олександр. Добре, дивіться, як можна пояснити, що є натиск з тої сторони, і є натиск з тої сторони. Як це пояснити? Ще ж нічого. Я говорю, що є натиск з твоєї сторони? Ні, натиску нема. Я натиск. А якщо я встаю і звикаюся, мене трусяться. Як це пояснити? Я тебе понимаю, все тебя понимают в этом. Что ты, если вы... Если вы играете свои игры, так играйте между собой. Нет, Саша, если никто не играет, просто скажу, да, нет, и все. Вы сами сказали, что та сторона, что та сторона. Признаки ваших все равно уже названы. Может, это некорректно было, но вы можете сказать и подтвердить, что вы будете. Можно запитать, да.